Новини на Суспільному. Волині, у студії Павло Мельничук. Доброго дня. Другий день страйкують гірники шахти номер 9 Нововолинська. Вони вимагають виплатити їм заробітну плату, розрахуватися з боргами, зокрема, віддати зароблене у липні. Це більше як 5 мільйонів гривень, каже виконувач обов'язків гендиректора ДП «Волиньвугілля» Андрій Пилипюк. Деталі розповідає наш спеціальний кореспондент. Як розповів директор копальні Володимир Юрків, гірники налаштовані рішуче. Про це вони заявили на своїх зборах. Майже 300 людей відмовилися ставати до роботи. Підтримується тільки життєдіяльність підземного підприємства. З вимогами колективу 9-ї солідарні на шахті «Бужанська». Тут проблеми однакові. Цього дня перша зміна теж відмовилася спускатися під землю. Аби ситуація не вийшла з-під контролю, сьогодні голова Волинського теркому профспілки працівників вугільної промисловості Юрій Калістратов за дорученням президії теркому відіслав телеграму профільному міністру Ігорові Насалику з проханням виконати свою обіцянку розрахуватися з волинськими шахтарями, які опинилися без засобів існування. Сьогодні виконувач обов'язків генерального директора Андрій Пилипюк перебуває у Києві. Каже, заборгованість на ДП «Волиньвугілля» понад 30 мільйонів гривень. Про виплату зароблених шахтарями грошей розповідає таке. 25%, які ми розраховували отримати, на сьогоднішній день я ще відповіді точної не маю, коли вони будуть і чи будуть взагалі. Шахта 9 Нововолинська працює без дотації, вона працює тільки з споживачем. І на сьогоднішній день, коли була заплачена передоплата за попередній аванс, вугілля відвантажується, споживач хоче гарантії, що буде відвантажено все, і тоді буде готовий дати чергову передоплату. Але наскільки я знаю, там є на сьогоднішній день проблеми зі станціями, які не порозраховувалися до кінця. Тобто поки все в стадії переговорів. Центральна частина Луцька сьогодні близько 10-ї години залишилась без електропостачання. Як повідомили у прес-службі ПАТ «Волиньобленерго», причина – пошкодження електролінії. Що і де сталося, прес-секретарка ПАТ «Волиньобленерго» Олена Орєхова повідомити не змогла. З її слів, коментувати ситуацію у відомстві нікому. Єдине, що їй відомо, станом на 10:30 споживачів під'єднали до резервної мережі. Ремонтні роботи тривають. Вступили у дію нові санкції щодо неплатників аліментів. Особи, які мають борг за 3 місяці, не зможуть переоформити своє нерухоме майно і транспортні засоби. Держслужбовців, які матимуть заборгованість понад рік, можуть звільнити з роботи. Новий закон передбачає кримінальну відповідальність. Посилена адміністративна відповідальність за несплату аліментів. Це є суспільно корисні роботи. Години відпрацьовані збільшуються від 240 до 360 годин. Що це означає? Особа буде залучена до суспільно корисних робіт. Ці суспільні корисні роботи будуть оплачуватися органами місцевого самоврядування, і ті кошти будуть получати безпосередньо, направлені будуть дітям. Законом також посилено відповідальність до тих осіб, які не платять аліменти понад рік, понад 2 і понад 3. В такому випадку будуть застосовуватися штрафи 20, 30 і 50% відповідно. Тобто особа, якщо заборгувала понад рік, це буде штраф у вигляді 20% від загальної суми заборгованості. Волинь займає 2-е місце в Україні зі стягнення аліментів. Деталі у наступних випусках новин. У Луцьку податківці викрили цех із виробництва горілчаного сурогату та точку його роздрібного продажу. Як повідомляють у Державній фіскальній службі, луцьке подружжя виготовляло фальсифікат у себе вдома. Правоохоронці вилучили алкоголю на 200 тисяч гривень та понад 500 тонн спирту, з якого, за інформацією слідства, ділки планували виготовити чергову партію оковитою. Також вилучили тару, шланги, ліки, спиртометри та готівку, отриману від незаконної діяльності. Шевченко-знавець, наш земляк Руслан Теліпський, який крокує зі Слов'янська до Канева, дістався Харкова. Чоловік вирушив у дорогу у День Незалежності. Йде до Канева через 7 областей України. Третину шляху подолав майже за тиждень. Слава Україні, шановні друзі! Я вже рушаю від Шевченкового в напрямку Харкова.
Сьогодні я доходжу до Малинівки. Це кадри з відео, які Руслан Тиліпський, мандрівник та Шевченко-знавець з Волині, зняв та виклав у соцмережі 31 серпня. Нині він у Харкові. За тиждень мандрівки подолав пішки понад 250 кілометрів. Мешти ще не стоптали? Ні, все гаразд. У мене зручне взуття. Я багато мандрую в своєму житті. Відвідав майже 60 країн світу. Власне кажучи, перший раз, коли я ходив пішки з Луцька до Канева, територію 9 областей України, 1000 кілометрів, це було рівно 10 років тому, я підкреслював, що ми неналежним чином шануємо і цінуємо нашу незалежність. Щодня мандрівник долає від 20 до 40 кілометрів, в залежності від розташування сіл та містечок, де є пам'ятники Шевченка. Зупиняється, щоб поспілкуватися з місцевими мешканцями. Любові до України, яка йде від щирого серця. Так, це я найголовніше. Не дарма, вже я прийшов до Харкова, щоб познайомитися з такими гарними активістами, котрі теж мають любов до батьківщини і щось теж роблять заради того, щоб для України пришвидшувати мир. В соціальній мережі я побачив допис, перейшов на сторінку, де розповідається про саме оцю пішу ходу, і вирішив, що варто познайомитися з цією людиною. Я чув, що 2008 року була перша піша хода, так? Я чув за це, я пам'ятаю. Ну, я ніколи не гадав, що я побачу цю людину. Головна ціль ходи – вшанувати героїв Майдану та загиблих на Донбасі бійців, підтримати захисників, ветеранів, кремлівських бранців і вкотре нагадати про актуальність Кобзаря, говорить Тиліпський. Вікторія Лавренюк із села Боратин Луцького району стала чемпіонкою України з карате кіокушинкай. Окрім золотої медалі, дівчина також виборола право представляти Україну на чемпіонаті Європи, що відбудеться в Румунії. Зі спортсменкою та її тренером спілкувався мій колега Віктор Папко. Я Вікторія Лавренюк, я чемпіонка України з карате кіокушинкай. На чемпіонат до Києва з'їхалися каратисти з усієї країни. Кожен з них планував показати усе, на що здатен, аби стати чемпіоном України. Чемпіонат був важкий, нелегкий, я до нього готувалася. Я займаюся ще 3 роки. Тренером Вікторії є її батько Віктор. Це була олімпійська система, один бой програв і вилетів. В неї було десь близько 4 поєдинків, вона всі перемогла. Віктор розповідає, перед золотом у доньки було чимало турнірів, де вона була серед фаворитів, але перемогти не вдавалося. Ставала призеркою України, але їй не вдавалось тоді перемогти, тому що дітки були більш підготовлені. Ми зробили висновки і плідно попрацювали в цьому році. Ну і тепер, так як я показував, 2 удари в корпус і удар по бідру. Дикий ай! Перемога на чемпіонаті України дозволила Вікторії кваліфікуватися на чемпіонат Європи. Це вікова група 11-12 років. Чемпіонат України був національний з карате кіокушинкай. Дітки відбиралися переможці в збірну команду України. І відповідно, щоб вибороти путівку на чемпіонат Європи і далі, треба було показати 100% перемогу. Чемпіонат Європи, який має бути в Румунії, в Бухаресті, пізніше інший чемпіонат Європи має бути в Болгарії. Але насичений план-календар змагань, чемпіонат не один, тому що різні версії карате проводять свої турніри. І ми по можливості, як нам дозволяє можливість, стараємося приймати участь. Поруч з Вікторією під наглядом тренера до чемпіонату Європи готується Андрій Ткачук. У нас попереду аж 3 чемпіонати Європи. Ну, поїдемо поки що точно на 2, третій ще не знаємо. Зараз готуємося посилені тренування на витривалість, на силу удара. Тільки будуть по 2 різних федераціях кіокушини, їх багато. Одна буде по кіокушин карате і косусай, а друга буде там по ренмей. Багато розказувати. Ми їздимо за власне, держава якби нас не спонсорує. Сучі! 2017 року Андрій став бронзовим призером чемпіонату Європи з карате кіокушинкай. Такий мандраж був, стільки великих бойців побачив, яких я просто бачив такого по телеку, по тому самому Ютубі.
Я взяв третє місце. Бився з грузинцем, якщо не помер, чи з армяном. Це і з росіяном. Тоді я ще був юніором, а зараз перейшов вже в дорослу лігу, мені от недавно було 18. Ну як недавно, в травні. Вікторія розповідає, якщо здобуде бронзу, то це буде хороший результат, але розраховує на медалі лише найвищої проби. Я розраховую на те, що в мене буде золото, що буде все добре. Я готуюся. Це уся інформація на цю годину. Більше новин дивіться у випуску о 17-й годині. На все добре.